Привіт, сонечки, з вами Макавка. Це моє перше відео українською мовою. Взагалі-то я виросла в Одесі і завжди була російськомовною людиною, тому вимова у мене трішечки, самі розумієте, буде не така добра, як ви бажаєте. І я буду розповідати повільніше, ніж зазвичай розповідаю російською. Так що вибачайте. Я довго вагалася, чи переводити мені повністю канал на українську, але все ж таки вирішила робити відео і російською, і українською окремо. Тому що подивилася статистику каналу, маємо багато підписників з багатьох країн світу, і це люди, що розуміють російською, тому так. У цьому відео огляд нової пряжі від Alize Artisan, маточки якої ви бачите на екрані. Вони виглядають трохи незвично, в основному завдяки дуже широкій етикетці. Пряжа може бути багатобарвною, як ці моточки, або однотонною, як ось ці. Багато хто з вас вже бачив пряжу Artisan у магазині. І головне питання, яке всіх цікавить, а чим же вона відрізняється і чим вона краще за улюблену багатьма Superwash Comfort Socks Alize. І чи краще? Давайте розбиратися. У складі пряжі Artisan 75% вовни Superwash, тобто це спеціально оброблена вовна, в нашому випадку овеча, вироби з якої можна прати в пральній машині. І 25% поліамід, то завдяки чому шкарпетки та інші вироби з цієї пряжі не будуть швидко протиратися. Моток 100 грам з довжиною нитки 420 метрів. Такий же самий склад і ті ж самі показники 420 метрів на 100 грамів має пряжа Superwash Comfort Socks Alize. І рекомендації з прання, прасування, догляду у цих двох пряж ідентичні. Для в'язання спиці рекомендують від 2 до 4 мм, а гачок від 1 до 3 мм і тут, і там. За тактильними відчуттями вони теж схожі. Так в чому прикол? У чому різниця? Чому? Навіщо Юнтекс, компанія, якій належить бренд Alize, запропонував нам таку саму пряжу, як була, тобто як є, але з іншою назвою? Я запитувала про це наших постачальників. Їхня версія була у Artisan інші кольори. Трохи дивно, бо інші кольори можна було додати і в стару палітру, але ок. Версія протрималася недовго, рівно до того моменту, як ми отримали ось цей кавовий колір Artisan, номер 431. І ось точно такий самий колір з таким самим номером ми маємо в Superwash Alize Comfort Socks 431. Та-дам! У підсумку виявилося, що все трішки складніше, але це стало зрозуміло пізніше, коли вже вийшов оновлений каталог Alize. Це навіть кумедно. Ми знаємо багато випадків, коли виробник змінює відомий пряжі склад і навіть товщину, залишаючи стару назву. А тут нова назва, а пряжа абсолютно така сама. Це не ребрендінг, бо нова пряжа продається паралельно зі старою, і інформації про те, що та стара пряжа знімається з виробництва, немає. І також справа не в поганій репутації, навпаки, Superwash Comfort Socks багато хто дуже любить і дуже добре відгукується про неї. Тоді в чому? Маю припущення, що справа в позиціонуванні. Стара пряжа Superwash Comfort Socks позиціонувалася саме як шкарпеткова пряжа, і багато хто її сприймає як шкарпеткову пряжу, хоча в'яжуть з неї інші вироби. Наприклад, спідниці з сокса відмінно носяться і не протираються завдяки нейлону. На етикетці ми бачимо фотографію шкарпеток. Щоправда, є ще фотографія дівчини в шапочці з мітинками або рукавицях, там погано видно. Нова пряжа називається Superwash Artisan, без прив'язки до шкарпеток. На етикетці ми бачимо вже багато фотографій. Тут є і шкарпетки, і шапка з шарфиком, кофта з мотивів гачком, знову ж таки мітинки, кофта з спицями. Таким чином нам показують, що ця пряжа універсальна, а не тільки для шкарпеток. Тобто це все маркетинг. Вони вирішили піти від «для шкарпеток» до «для всього». При цьому не тільки поміняли дизайн етикетки, а й власну назву. Ще раз підкреслю, що це моє припущення. Якщо ви маєте інші версії, пишіть у коментарях. А ще вони таки перерозподілили кольорну палітру. Таким чином, ось цього кольору 431 у Superwash Socks вже немає. Його прибрали.
Якщо подивитись оновлений каталог, ми побачимо, що з однотонних кольорів у соксах залишили білий, молочний, кілька відтінків бежевих, коричневих і сірих. А ще додали джинс. Тобто така шкарпеткова, я б сказала, навіть чоловіча гама. Про секційну я зараз не кажу. В палітру Артісана перенесли всі рожеві, жовті, зелені, блакитні, тобто більш широке розмаїття кольорів. Мабуть, як для одягу. Хоча що поганого в рожевих шкарпетках? Утім, нам нічого і не заважає в'язати шкарпетки з Артісана, пряжа ж та сама. А ось що стосується пряжі з секційним фарбуванням, то так, на момент зйомок є помітна відмінність у Артісана і у Comfort Socks. Я трохи пізніше до цього повернуся. Раз у нас огляд пряжі, звісно ж, ми її як слід помацаємо і протестуємо. Нитка тонка, матова, скручена з 4 ще більш тонких ниточок. Виробник рекомендує спиці від 2 до 4 мм. Я взяла 2, номер яким найчастіше в'яжуть шкарпетки. Мій зразок готовий. Він весь час скручується, тому незручно показувати. Загалом мені подобається, як лежать петлі. ВТО ще не було, при цьому петельки виглядають досить рівними. Ще один зразок зв'язаний з багатобарвної пряжі Артісан. Номер кольору 666. Хочу зазначити, в'яжеться пряжа просто шикарно. Дуже легко, дуже гладенько йде в'язання. Нитка добре кручена, вона не шарується. І не дивлячись на те, що нитка тонка, в'язати в принципі не важко. Примітно, що виробник не розділяє однотонну і багатобарвну пряжу. Все йде під одною назвою і з однаковою етикеткою. Ніякого тобі меланж, батік, колор тощо. Пофарбована нитка насправді цікаво. Відрізки одного кольору не дуже довгі і в мотку виглядають скоріше як меланж, ніж як секційка. А по факту це щось середнє між меланжем і секційкою. І в одному мотку використовується багато кольорів або відтінків. Вони якось так групуються, що все одно при в'язанні виділяються довгі смуги. Ось темна, світла. І при цьому смуга складається з декількох кольорів. Але головна відмінність секційних Артісан від Comfort Socks у тому, що у Артісан нитка періодично пофарбована лише з одного боку, що дає ефект такої потертості. Загалом ви бачите, який це має вигляд. Подивіться каталог. У Артісан вся секційка, незалежно від кольору, має цей ефект легкої потертості. І смужки ніби розмиті, але не так, як під час фарбування батік. А ще ми бачимо, що в каталозі колір, з якого я в'язала зразок, має номер 9011. Тобто вони по ходу продовжували вносити зміни вже після того, як випустили цю нову пряжу. А якщо подивитися на каталог кольорів Superwash Comfort Socks, ми бачимо, що при в'язанні спицями чітко видні смуги різного кольору. Окрім сірого 76-76, джинсового 76-77 і коричневого 76-78, які мають не такі широкі смуги і вони менш чітко виражені. Всі мотки Superwash Comfort Socks мають ось такі точкові вкраплення кольору, що при в'язанні дає якусь подобу жакарду. Покладу зразки цих двох ниток поруч, щоб було наочніше видно різницю. Тобто сокси всі з чіткими смужками і жакардом, а Артісан має більш розмиті, потерті смуги, наче їх пензликом розмазали. У пряжі Артісан ми не бачили забарвлення з такими маленькими вкрапленнями. Але не виключаю, що коли-небудь можуть з'явитися і такі варіанти малюнка теж. Що стосується в'язання гачком. Ось у мене 2 зразки, зв'язані гачком номер 3 з Артісану. Значить, як ви бачите, це більше схоже на звичайний меланж, а не на секційку. На дотик пряжа приємна і трохи суховата, такі, знаєте, класичні відчуття, які виникають, коли торкаєшся вовняної пряжі. Тут є нюанси. Насправді кожен моток з різним номером кольору має трохи різні тактильні відчуття. Ти береш моток Артісану і моток Comfort Socks і кажеш: «О, так цей моток м'якший на дотик», а потім береш моток іншого кольору і такий: «О, так вони не відрізняються». І це не унікальне явище. Тобто, якщо почати мацати мотки різних кольорів, вони трохи відрізняються, є більш ковзаючі і більш сухі. Через це одні здаються жорсткішими, а інші м'якішими. Не тільки в цій конкретній пряжі. Так може бути з будь-якої пряжі, я це спостерігаю доволі часто.
Зразок я перед пранням, звичайно ж, вимірюю. Цей етап я не планувала знімати, але передумала, оскільки, намочивши зразок, я побачила, що вода трохи забарвилася. Це не є оптична ілюзія. Ось я виймаю зразок і видно, що вода вже не безбарвна, а злегка кольорова. Радую, що злегка, а не дуже. Давайте зільємо воду і наберемо ще раз. Так, ось бачите, зараз вода залишається чистою. Я не знаю, можливо, під час першого намочування змилися якісь залишки фарби. Але загалом є надія, що не буде критичного олиняння з темних на світлі частини вироби. Та й сам виріб все ж буде зберігати свій колір таким же насиченим, як пряжа в мотку. До слова, мокрий зразок має, як слід, специфічний запах мокрої вовни. Підсумуємо. Суперваш Артисан і Суперваш Comfort Socks – це за фактом одна й та сама пряжа, і за якістю, і за характеристиками, але має різні етикетки. Якщо ви шукаєте якийсь однотонний колір Comfort Socks, який ви брали раніше і не можете його ніде знайти, подивіться цей самий колір у палітрі Артисан. Номер кольору має бути таким самим. Для тих, хто не в'язав з пряжі Comfort Socks, зазначу, що шкарпетки з неї виходять дуже тепленькими. Багато хто відзначає, що ноги в цих шкарпетках, не потіють. Ну і логічно, що з Артисана шкарпетки будуть такими ж хорошими, оскільки за фактом це одна й та сама пряжа. Цікаво подивитися, пряжа з яким з цих найменувань Comfort Socks чи Артисан буде більше купуватись. І чи так важлива насправді назва? І чи був сенс у цьому поділі? А як ви вважаєте, наскільки важлива для вас назва? Наприклад, шкарпеткова пряжа або пряжа для пледів. Або для вас це не має значення, а головне все ж таки склад і товщина. Пишіть у коментарях. На сьогодні все. З вами була Маковка. І да, не маківка, а саме маковка, бо це не квітка і не верхівка, а власна назва, що є офіційно зареєстрованою і походить від абревіатури. Ну, от так історично склалося. На все доброго, пока!